про маму. Спасибі, мамо, за усе на світі, і за життя, і радощі мої, за те, що сонце таке скраво світить і так співають гарно синові, за все, що я люблю і відчуваю, чарівні світу бачу кожен раз. Я так добра і так тепла бажаю тобі, матусю, в цей святковий час. Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щирість, доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько, спасибі, мамо, за любов святу. Я радий навіть небо прихилити та відігнати кривду і біду. Я можу так тебе одну любити, до тебе, мамо, в пісні я іду.